Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у ці порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Валентина Гурова. І далі до новин. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу російсько-окупаційні війська півсотні разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Втім, спостерігається відносне зменшення обстрілів з важкого артилерійського озброєння. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. Далі пряма мова. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування здійснили півтора десятки обстрілів. Найчастіше загарбники вели вогонь по наших позиціях у передмісті Авдіївки, де декілька разів використовували міномети калібру 120 і 82 мм, гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Окрім того, під ворожими обстрілами з 82-мм мінометів, бойових машин піхоти та піхотного озброєння декілька разів опинялись наші опорні пункти в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. На плацу військової академії в Одесі понад сотню солдатів-строковиків склали присягу на вірність українському народові. Під час урочистостей один з бійців освідчився дівчині в коханні. Яку відповідь отримав сміливець, знають наші колеги з військового телебачення. В Одесі на плацу військової академії відбувся урочистий ритуал складання присяги на вірність українському народові солдатами строкової служби. Цього дня слова присяги пролунали з вуст понад сотні юнаків. Один із них – Юрій Кушнір. Після урочистої церемонії хлопець в присутності товаришів по службі та гостей свята романтично освічився своїй коханій дівчині Богдані. Юнак запропонував їй руку та серце на плацу академії за музичної підтримки військового оркестру. Ну, перші враження хвилююче, звичайно. Така подія – перший раз в житті, а стосовно першого місяця військової служби готувався. Так я дуже вдячний командуванню за підтримку, сприяння. Він хотів це зробити саме перед своїми бойовими побратимами, перед всіма, як він сказав, перед всім народом освідчуюсь тобі. Дуже це приємна така і трогательна така подія, мені дуже приємно це було, і тому бажання солдата ми дали змогу йому виконати. Впродовж місяця молоді воїни опановували ази військової професії. Вони отримали знання та навички з тактичної, вогневої, стройової, фізичної та первинної медичної підготовки. Хлопці за місяць змужніли, замітно змужніли, так і говорять їхні батьки, але, слава Богу, довольні військовою службою, хочуть продовжувати службу. Ну і надіємося на те, що, так як вони говорили, що збираються в намірах подальших їхніх поступити до військової академії, стати курсантами. Є військовослужбовці, які хочуть продовжити службу на контрактній службі. Молодці хлопці, стараються. Ну і головне, подальшого успіху їх у військовій службі. Цим юнакам випало служити в армії у вкрай важливий для всього українського народу час. Кожен із них готовий стати на захист своєї батьківщини. Хоча в район проведення АТО строковиків не відправлятимуть. Я пішов служити, тому що це честь та гідність справжнього українця. Очікую набратись знань та багатьох умінь для захисту своєї батьківщини. Завершився ритуал прийняття військової присяги урочистим маршем. Анастасія Ільяш, Марина Маркевич, військове телебачення. І до інших подій. Облдержадміністрація розпочала перевірки автостанцій та автовокзалів області. В Миколаєві їх вже перевірили. Перевірки здійснює робоча група, створена головою Миколаївської облдержадміністрації Олексієм Савченком. Вона перевіряє виконання договірних умов перевізниками, які здійснюють перевезення пасажирів на міжміських та приміських автобусних маршрутах загального користування. Причому це стосується тільки маршрутів, що не виходять за межі області, організаторам перевезень, на яких є Миколаївська облдержадміністрація. Наразі інспектують технічний стан, відповідність сертифікатів і дозвільних документах на автостанціях та автовокзалах Миколаївщини. Робоча група планує перевірити всі станції та автовокзали в області. Вже виявлені зауваження. Власники станцій та вокзалів повинні усунути недоліки впродовж місяця. В Миколаєві відбулася публічна дискусія на тему «Парламентські партії та виборці. Як знайти спільну мову на локальному рівні?». На заході презентували результати аналізу активності парламентських партій на Миколаївщині. Громадська мережа «Опора» проаналізувала присутність парламентських партій в інформаційному просторі. Період – лютий-травень 2017-го. Цель наша – показати направлення нашої діяльності в рамках проєкту «Рада».
показать наши наработки. И, в принципе, это предусмотрено для улучшения коммуникации как с народными депутатами, с фракциями, с партиями, которые представлены в парламенте, для определения каких-то рекомендаций в деятельности. Основная цель наша – это все для избирателя. Таким чином, за результатами досліджень на Миколаївщині, найактивнішою в комунікації з громадськістю є партія «Блок Петра Порошенка», друге місце посіла «Батьківщина», наступною в рейтингу стала «Самопоміч», після якої розташувався «Народний фронт» та «Опозиційний блок». І замикає топ «Радикальна партія». Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські благодійники зібрали понад 165 тисяч гривень під час аукціону картин. Захід мав назву «Побачити світ», адже кошти збирали для діток з вадами зору. Метою благодійного аукціону став збір коштів для створення новітнього дитячого офтальмологічного кабінету. До заходу долучились художники з усієї Миколаївщини – молоді та досвідчені аматори та професіонали. Картини предоставлялись на безоплатній основі. Всього прийняло участь 40 художників. Предоставили свои работы. Лотов было 59. Часть картин мы продали на аукционе, а часть картин допродалась уже после аукциона через интернет-ресурсы. И в итоге мы собрали 166 тысяч гривен и закупили оборудование. Медичне остаткування, куплене за благодійні кошти, вже встановлене та успішно функціонує в обласній офтальмологічній лікарні. Я хочу сказати о новому нашому лазерному апараті. Лазерна установка для лечения амблиопии, для стимуляции глазного дна, для лечения врожденных макулодистрофий, для лечения зрительных нервов. Вот это лазерный такой комплекс, он у нас новый. Тоже закуплен в результате вот этой благотворительной акции. Вот новый аппарат «Амблиотренер» для лечения амблиопии. В старом варианте это уже были стертые магнитные доски, где даже контуры картинок были не видны. Нині благодійники готують ще один аукціон. Мета – зібрати кошти для потреб маленьких пацієнтів відділення онкогематології дитячої обласної лікарні. А саме, придбати дороговартісне медичне обладнання – інкубатор тромбоцитів. Він коштує близько 150 тисяч гривень. Бувають такі случаї, що тромбоцити 10, 12, 15, дитина упав, ударився, прикусив губу, починається кровотечення, нам срочно треба тромбоконцентрат. Тому хотілося б такий апарат иметь у себя в отделении, чтобы просто спокойно прийти, открыть дверь, достать тромбоконцентрат и перелить его. Представники благодійного фонду сприяння дітям запланували наступний аукціон на листопад цього року. Організатори обіцяють цікаву програму та багатий асортимент художніх лотів. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках третього всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» творчі колективи зі всіх філій Національної суспільної телекомпанії України та представники іноземних делегацій побували в історико-культурному заповіднику «Холодний Яр», що на Черкащині. Чому саме це місце стало символом визвольної боротьби – далі в сюжеті. У Холодному Яру на берегах історичного Лайдамецького ставу вперше відбулося символічне освячення зброї журналістів. Сьогодні теж є велична знаменна подія, особисто для мене. Я вірю, що українські новини, українські події, які відбуваються в нашому суспільстві, будуть висвітлюватися чесно. І, зокрема, ця ручка, яка буде писати правдиву, чесну інформацію, буде давати нам усім правду. Це єдине місце в Україні, де здавна проводять ритуал освячення зброї. Холодний Яр двічі став осередком визвольної боротьби українців. У 18 столітті тут почалося найбільше повстання проти польської шляхти. Цим подіям Тарас Шевченко присвятив поему «Гайдамаки». На цьому місці в часи Коліївщини гайдамаки освячували зброю. Відтоді тут благословляють на боротьбу за волю їхніх нащадків. Багато століть освячується зброя для наших українських славетних козаків, гетьманів, атаманів, а також в сучасному часі для нашого українського воїнства, яке береже нашу Україну. Саме для того ми освячуємо цю зброю, щоб вона укріпляла у вірі, у силі, у надійності про те, що Господь, будучи з ними, ця зброя буде приносити перемогу над агресором. На території Холодного Яру в Чигирині була столиця гетьманської України за славних гетьманів Хмельницького та Виговського. А два роки тому в центрі Холодного Яру освятили перший в Україні храм на честь святого праведного Петра Калнежевського, останнього кошового отамана Запорозької Січі. Храм споруджено на хуторі Буда, неподалік від тисячолітнього дуба Максима Залізняка. Він приходить сюди з загоном козаків, кидають клич,
разом із Йосипом Шелестом. В Холодний Яр збирається багато люду, створюється військо, гайдамацькі загони об'єднуються і разом йдуть визволяти Україну. Біля гайдамацького ставу вони освятили свої ножі, свою зброю на святу справу. Максим Залізняк – останній гетьман, якого обрано за всіма козацькими звичаями на Великій Раді. За допомогою російської зброї це повстання було жорстоко придушене. Максима Залізняка і його побратимів покарали, засудили до смерті. Іменем Максим забороняли називати дітей, і тоді найбільший велетень урочища Холодний Яр отримав ім'я Максима Залізняка. Це чи не найстаріше дерево Європи. Його 30-метровий стовбур 6 разів вражали громовиці. Він пам'ятає історію України Русі з тих давніх часів, походи київських князів. Пам'ятає він і козацьку добу, гайдамаків, Максима Залізняка. Тарас Григорович Шевченко, відвідуючи наш край тричі, бував біля цього велика. Холодноярська Січ, Коліївщина, Холодноярська Республіка, дивізія Холодний Яр УПА, підрозділ Холодний Яр у складі батальйону Айдар. Ця спадкоємність поколінь надихає не лише українців. Для білоруських патріотів це дуже великий символ, ну, передусім для єднання, для приємності поколінь, дуже великий символ жертовності і лицарського незламного духу. І, ну, як казав Шевченка, і повіє вогонь новий з Холодного Яру. Є наукова теорія, що мільйони років тому тут впав велетенський метеорит. Так утворився Холодний Яр. Це місце сили. У заповіднику чимало радонових озер та джерел, що витікають із гранітної розколини. Цілющою джерельною водою козаки і гайдамаки лікували рани. За кількістю унікальних археологічних, історичних, наукових об'єктів Холодний Яр займає перше місце в Україні. Тетяна Бакоцька, Еріка Авдєєва, Рустам Авдєєв, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.